Є два питання по утепленню даху, утеплювач між пара, і гідроізоляцію має бути прокладений без зазорів. Тут є різні підходи, Олександр. Так, давайте перше питання. Значить, дивіться. На ринку присутні в нас гідроізоляційні плівки, так звані, і вискодіфузіонні мембрани. І е, о, оця плутанина, вона пов'язана з тим, що ті, хто не розбирається у цьому питанні, вони не, не можуть зрозуміти, що є назва слоя по свойствах, тобто по призначенню, котре повинен цей слой виконувати. Тобто гідроізоляція, параізоляція. Так? А є матеріал з, з тими властивостями, гідроізоляція. Параізоляція. І от із-за цього плутанина. Тобто, коли ми відкриваємо з вами проект, то там зазвичай пишуть гідроізоляція, все. Точка. Ну, гідроізоляція може бути і плівка, і вискодіфузійна мембрана. І то, і то, і те, і те точніше гідроізоляція, тому що вона не пускає вологу, коли вона в жидкому состоянні. Як це сказати українською? Тобто не пускає вологу, тому називається гідроізоляція. І треба зазор чи ні, буде дуже сильно зависити від того, що ви купуєте. Якщо гідроізоляційну плівку, зазор повинен бути. Якщо вискатіфузійну мембрану, навпаки. В технологічної карті виробника пишеться, що вискадифізійна мембрана повинна лежати на утеплювачі, інакше вона може не виконувати своєї функції. Це зв'язане з. Давайте намалюємо ці два варіанти. Це параізоляційна плівка. Вона і там, і там однаково. Тут у нас буде з вами плівка, котра називається гідроізоляція. Так, трошки зменшимо. А тут буде висока мембрана. І так дивимось Коли плівка, вона дуже мало пропускає вологі в парообразному состоянні. Дуже мало. І тому вентиляційний зазор він формується ось тут. Бачите? Тобто ми запускаємо повітря отут. І там, де в нас є коньок, наше повітря плівка розрізається, і наше повітря виходить ось отак. Бачите? Да? Чому від цієї технології взагалі-то відмовились? Тому що коли дуже багато снігу і він наметає, то він попадає от сюди, і коли тане, то ця волога йде вже в конструкцію. І десь там находить місце по параізоляції і десь біля стіни починає виступати мокре п'ятна. Тому не дуже гарна технологія. Коли сюди ставлять. Так, такий поролон, так, для того, щоб сніг не, сюди не потрапляв, то цей поролон замерзає. Тобто, в нас такий климат, що коли сюди попадає вологе повітря, а вночі мінус 5, мінус 10, цей поролон е, становиться льдом суцільним. Так, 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 так. Тобто він замерзає і не пропускає повітря. Це і закупорює цю систему, і перестає працювати, і наша амінвата набирає вологості. Тому виходить так, що в нашому кліматі оцей паралон не можна ставити. Ну не можна. І, і, це і це мій досвід. Тобто в мене були об'єкти, де з зімою ми приїжджали і оцей паралон виколупували. Тому що от коли руку от сюди в паразиляцію просовує руку, там оця мінвата, вона як відроз з водою її окунули. Тобто стільки води в неї було, що пипець. І оця вода текла ось сюди, от вниз, і були такі мокрі п'ятна на стінах. От тому не можна. І сучасна технологія вже використовує вискітів мембрану. Тобто, ця мембрана вона дуже багато пропускає повітря, пари, і це дозволяє. Мінваті залишатися сухою, але повітряний прошарок формується ось тут. І виходить так, що ця дифузійна мембрана на мансардних поверхах Вона тут вже замкнута. Розумієте? Тобто, і от наша покрівля, і ось виходить наше повітря. І якщо навіть сюди намітає сніг, мембрана вона замкнута, це гідроізоляція. І сніг, коли тає, то він йде по нашому. Гідроізоляції униз, в лівністок. Тому для нашого клімату оця система вона більш живуча, вона правильніша. Але подивіться, мембрана лежить на утеплювачі. Чому? Хочемо ми чи ні, але утеплювач все ж таки пропускає тепло. І виходить так, коли мембрана лежить на мінваті, тут нема великого воздушного прошарку, прошарку, з котрого може конденсуватися волога при сутичному перепаді температур. Ну, наприклад, в день плюс 10, вночі мінус 5. І різко падає температура. І виходить так, що якщо ви будете класти. Так, ну давай, де? де? Не хоче сти, старачка, не хоче. Тобто, якщо у вас є тут повітряний прошарок, не хоче витиратися, блін. Наприклад, ви купили висходівну мембрану, але залишили ось тут воздушний прошарок, то виходить така ситуація, що із-за цього різкого падіння температури, ось тут спочатку образується конденсат, а потім він замерзає у уліт. І мембрана перестає пропускати вологу. А ви зробили мембрану замкнутою на коньки. І таким чином зробили замкнутою систему. Розумієте? Все, вона більше не пропускає пару, і, і ваша мінвата починає набирати вологу. І, все, і всі в жаху, чому дорога мембрана, Найсучасніша повинна працювати, а воно все мокре, і тут знову мокре п'ятна, тому що порушена технологія. Не можна цього робити. Якщо ви купуєте мембрану, вона повинна лежати на утеплювачі. І виходить, що оце тепло, котре проходить сюди. Воно як би трошки підігр... підігріває цю мембрану. І тому тут нема оцього конденсату і нема цієї наліді, розумієте? Тому будьте уважні хлопці і дивіться технологічні карти виробників для того, щоб використовувати правильно їхні матеріали. Зрозуміло.